Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. «459 постанов виписали від початку року патрульні Хмельниччини водіям за керування автівкою без відповідних документів. У хмельничан зросла сума в платіжках за тепло за січень місяць. У Хмельницькому стартували змагання з дитячої легкої атлетики». 459 постанов виписали від початку року патрульні Хмельниччини водіям за керування автівкою без відповідних документів. Серед них не було жодного, хто б скористувався цифровим документом у додатку «Дія» від початку їх офіційної презентації 6 лютого. Про це повідомив начальник відділу управління патрульної поліції області Богдан Молотюк. За його словами, електронні посвідчення в обласному центрі поки не набули масового поширення серед водіїв. Чи розібрались водії у нововведенні – далі у сюжеті. Хмельничанка Ірина Муляр розповіла, що мати посвідчення водія та техпаспорт на авто у телефоні зручно. Я завантажила додаток декілька днів тому на свій смартфон. Авторизація в мене зайняла десь від 2 до 3 хвилин. Недовго авторизувалась через провода 24. І тепер зручно, що додаток завжди в телефоні і не потрібно завжди думати, там, чи взяли ти права чи ні. Замість пластикових документів Ірина пред'явила поліцейським цифрові на телефоні. Перевірити, чи посвідчення справжнє, патрульні можуть за допомогою спеціального QR-коду через свій планшет у базі даних. Водій Ігор Дереш більше 30 років за кермом. Сьогодні не зміг авторизуватись у додатку «Дія». Проте підтримує електронний обіг документів і вважає це корисним. Каже, що раніше таке бачив у Польщі. Було бажання зареєструватися в програмі «Дія», але чомусь зараз почав це робити і щось немає банка того, в якому я обслуговуюся. Мається на увазі, що приват. Пробував пару раз пройти, але не вийшло. Поліцейський Мирослав Гліненко каже, що не часто водії застосовують електронні документи. Та додає, вони мають таку ж юридичну силу, як і оригінали. Не досить часто доводилось застосовувати на практиці, але вже доволі таки велика кількість людей завантажують даний додаток, встановлюють та користуються привілегіями даного сервісу. Що якщо водій є власником транспортного засобу, то автоматично з баз даних буде підтягуватися також його свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тобто водій зможе одночасно мати в себе в телефоні і посвідчення водія, і свідоцтво про реєстрацію. Якщо ж інтернету немає чи не завантажується QR-код, а пластикові права вдома, водію можуть виписати штраф. Про це розповідає начальник відділу адміністративної практики управління патрульної поліції в Хмельницькій області Богдан Молотюк. Більше 3000 постанов винесено на водіїв за 2019 рік за керування без відповідних документів. Якщо відсутність документів, тобто посвідчення водія, передбачено частиною 1 статті 126 Кодекс України про адміністративні правопорушення, несе стягнення у вигляді штрафу в розмірі 425 гривень. Права і техпаспорт у смартфоні – перші документи, які вже доступні у додатку «Дія». Про це сказав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук під час презентації додатку. Каже, до кінця 2020 року 50 державних послуг будуть доступні у смартфоні. Ми почали з елементарного, з того, щоб в ваш смартфон закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав, коли потрібно шукати довго папірці. Все тепер може бути з вами одразу. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У хмельничан зросла сума в платіжках за тепло за січень місяць. Про це каже заступниця начальника комунального підприємства «Хмельницьк теплокомуненерго» Світлана Остапюк. Додає, сума збільшилась не через підвищення тарифу. Чому хмельничани отримали рахунки за тепло з більшими сумами, аніж у грудні, та як можна зменшити суми у платіжках за тепло, розбиралась Неля Шпулак. У грудні вартість тепла за 1 квадратний метр була 24 гривні, а в січні стала, за нашими підрахунками, майже 30 гривень, розповідає хмельничанка Валентина Ліпніцька. Ми не можемо вияснити, чому порівняно із грудним місяцем і січнем, чому у нас настільки збільшилася оплата за теплоопалення. Температура була, можна сказати, що однаково, що в грудні, що в січні, навіть в січні було тепліше.
А опалення чомусь, вартість опалення виросла набагато. От, допустимо, у мене на 300 гривень. У січні рахунки за тепло були вищими, адже розрахунковий період був довшим, пояснює головний техкерівник Хмельницьктеплокомуненерго Борис Кизима. Кількість теплової енергії, яку споживає кожен житловий будинок, залежить від кількості днів, коли знімали показники попередні і цього місяця. Різниця між грудним і січнем в зв'язку з тим, що перед святами в грудні місяці ми знімали показники з 23.12 і в січні зняли з 27.01, тобто більша кількість днів. У Хмельницькому всі 930 будинків, в яких є централізоване опалення, мають лічильники обліку тепла. Тому плата за опалення розраховується лише за їх показниками, каже заступниця начальника Хмельницьктеплокомуненерго Світлана Остапюк. Нарахування плати залежить від обсягу спожитої теплової енергії, в гігакалорії, яку показав лічильник обліку теплової енергії, і множиться на тариф. Вартість гігакалорії в місті Хмельницькому – 1480 гривень 92 копійки. Далі ця сума, нарахована на будинок, розподіляється пропорційно опалювальній площі кожного помешкання у будинку. Тариф на опалення у Хмельницькому не змінився, хоч Нацкомісією, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, уже затверджено новий, каже заступник міського голови Анатолій Нестерук. Додає, існуючий тариф лише на 80% покриває витрати теплопостачальних підприємств міста. Тариф не змінився абсолютно. Теплокомуненерго Національною комісією затверджений 8 січня новий тариф на теплопостачання, який вищий, ніж той, що діючий. Ми теплокомуненерго порахували під загальні теплові мережі, що ми новий тариф не приміняли і не будемо приміняти, а виставили вартість опалення по діючому тарифу. Мешканці будинків платять за опалення стільки, скільки гігакалорій вони спожили, каже Світлана Остапюк. Додає, зменшити рахунки за опалення можна, відрегулювавши температуру в будинку за допомогою запірної арматури на лічильнику. Мешканці можуть самі визначити для себе, яка для них буде комфортна температура. Чи вони можуть, чи згодні трошки в холодніших умовах бути, але менше сплачувати, або бути в більш комфортних теплих умовах, але мають розуміти, що від цього залежить і платіжка, яку вони отримають за тепло. Зменшиться плата за опалення і тоді, коли усю багатоповерхівку утеплити, розповідає голова ОСББ Юлія Любов-Матковська. Ж бачите, весь город такі суми платять. І в мене ж тут квартири не малі квадратні метри. Вони оце ж не хрущовка. За січень, значить, десь до 900 гривень, до 800, якщо в середньому сказати. Бо в мене 4-комнатний більше платять, а однокомнатний зовсім в середньому. Це в мене квадратний метр, це в мене цьому місяці получився 15,6. Ні, 16 брешу. А в минулому місяці 15, а впереді 9. Завдяки тому, що ви утеплили. Звичайно, ви що? Неля Шпулак, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Особистий блог у соціальних мережах розпочав вести військовий психолог Хмельницького 8-го полку спеціального призначення Олександр Дармороз. У березні 16-го року його поранили на сході України. Чоловік повністю втратив зір і ногу, переніс численні операції, лікувався та пройшов реабілітацію. Зараз 35-річний Олександр на своєму каналі в мережі YouTube дає поради 300 підписників, як побороти депресію і посттравматичний синдром, вгамувати страх та на власному прикладі розказує, як досягти успіху. Вести блог в Ютубі Олександру Дармороза допомагає дружина Олеся та друзі. Раз, два, три. Пан Олександр Дармороз, військовий психолог, втратив зір та ногу на сході України. І хочу розповісти в наступному про Альфреда Адлера. Як побороти образи, як побороти неврози, як добитися успіху. На думку вести власний інтерактивний щоденник в інтернеті Олександра наштовхнула знайома. Вона навідала його в госпіталі, записала інтерв'ю та виклала в мережу. Як справлятися з негараздами, як справлятися після поранення з різними проблемами. Це відео набрало дуже багато переглядів. За 2 місяці на канал практичного психолога, який пройшов війну, підписалося 300 людей, з яких військових десь половина. Олександр каже, ведення блогу для нього велика відповідальність. Я не маю права
відступити. Тобто, який це буде приклад, оскільки я тут розказую, що треба зробити так. А, до речі, я трошки відійду. У мене є відео, як з допомогою психології схуднути, а сам набрав 5 кілограм. Тому про те, що ви кажете. Ну, на то є причини. Там я 3 місяці лежав, протезом міг вдягнути. Ну, але то таке. Зараз знову борюся з зайвою вагою, щоб знову ж таки відповідати за свої слова. Крім порад у інеті, психолог Дармороз вирішив надавати практичні поради військовим свого полку під час лікувального та відновлювального масажу. Він навчався на масажиста-реабілітолога, склав іспит та розпочав практику в обладнаному вдома кабінеті. Військові і народ гордий. Кожен каже, що справиться сам. І тому до психологів йти не хочуть. А під час масажа ми спілкуємося. Людина виказує свої проблеми. Масаж Олександр робить термовакуумним масажером. Чесно кажучи, дуже приємно. Не очікувано. Воно так хорошо гріє і трошечки створює такий вакуумний ефект. Ну, класно розслабляє. Масажер коштує 50 тисяч гривень. Його Олександру придбали представники української діаспори з Австралії. До них звернулися волонтери благодійного фонду. Рішення стати масажистом-реабілітологом, розповідає Олександр, виникло після навчань незрячих атовців за програмою Міністерства ветеранів. Військових, які втратили зір після поранень, навчали такі ж незрячі добровольці. Вони розуміли наші потреби. Нас навчали користуватися телефонами, ноутбуками. Після навчань, каже Олександр, він отримав додаткову мотивацію жити і працювати. Це настільки додало снаги і поставило цілі, що зараз, знаєте, набагато веселіше. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Змагаються за право представляти місто на західноукраїнській лізі з легкої атлетики п'ятикласники Хмельницького. Всього у змаганнях беруть участь 30 команд міста. Як стартувала міська ліга за програмою «Дитяча легка атлетика» – далі у сюжеті Андрія Гуменного. Перший етап змагань відбувся у школі номер 29. Перемогу здобувають господарі спортивної зали. Учасник команди переможця Ярослав Бець каже, усі вправи йому давалися легко, через те, що він грає у футбол. Трошки було важко, але так все нормально. У мене є скорість для футболу, у мене є удар. Я вибрав футбол. У минулому році перемогу здобула команда школи номер 29. Цьогоріч, каже тренерка команди Іванна Юхим, хоча й перемогли, та через карантин добре до змагань не підготувалися. Досить мало було часу, тому що перед цим був карантин, але потроху готувалися. Для нас сьогодні самими важкими вправами координаційний біг був. Це була сама важка для нас на сьогодні була вправа. Все у змаганнях представлено 5 вправ. Деякі з них змінили, аби зменшити травматизм у дітей, каже директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Ми видозмінили координаційний біг, тому що драбинка, вона трохи викликала травматизм в дітей. Можна було поскользнутися на ній, і ми вирішили використати, наприклад, гімнастичні обручі. Та сама вправа, так само вона виглядає. Друге місце здобуває команда ліцею номер 15. Саме важкої, напевно, не було ніякої, тому що всі вони були дуже веселі. Це піднімало настрій, і немає взагалі хвилювання немає. Коли ти збив якусь, то не потрібно здаватися, сумувати, тому що все одно навіть деякі команди також припускали таких помилок. Фінал міської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика» і АФ відбудеться 27 лютого в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!